наприклад, наших, наприклад, вручити атестати нашим колегам. Будь ласка, Максим Юрійович. За рішенням атестаційної колегії Міністерства освіти і науки України атестат професора вручається Блінову Олегу Анатолійовичу, професору кафедри соціальних технологій факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Юлдашеву Сергію Олексійовичу, проректору та журналістичного правового та професорської діяльності. Директору Центру забезпечення та розвитку інноваційної діяльності.